Працівники Укртрансбезпеки перевіряють документи в одного з водіїв вантажного транспортного засобу Василя. Пересвідчившись, що все в нормі, дають можливість їхати далі. Водій Василь каже, на його думку, повинні бути не тільки перевірки, але й належні умови для перевізників. Перевіряють на Западній Україні то постійно. Не вистачає у нас стоянок для цього. І коли ми їдемо по пробках, по городах, время уходить щіпа. Тобто треба нам довести товар, а ми не встигаємо. Гальмують ще одну вантажівку. Тут вже знаходять порушення. Коментувати ситуацію на камеру водій відмовляється. На момент перевірки у водія була відсутня особиста картка водія, яка повинна бути знаходитись в тахографі. Тобто водій їздить без учету, скажімо так, режимів труда та відпочинку. За що передбачено відповідальність згідно статті 60 закону України про автомобільний транспорт, абзац 3, частина 1. Відповідальність за дане порушення передбачено 17 тисяч гривень адміністративно-господарський штраф. За порушення режиму праці і відпочинку водіями можливий штраф на суму 340 гривень, каже старший інспектор Олег Васьків. Окрім цього, працівники Укртрансбезпеки здійснюють ваговий контроль завдяки сертифікованим автомобільним вагам. Вибираємо один транспортний засіб та вводимо його реєстраційний номер, на тягача саме. Вводимо реєстраційний номер і головне нам вказати кількість осей цього транспортного засобу. Бо від цього вже залежить його вагова норма. Проїжджає водій по вагам, ми бачимо спочатку на електронному табло показники вагові, потім ще додатково виїжджає чек. Показник одного з перевірених авто – 35 тонн, каже Васьків. Вага відповідає нормі, оскільки для даного транспорту максимально допустимо 40 тонн, плюс похибка – 2%. Дорога повинна бути, звісно, нормальна, і щоб їздили по нормальній дорозі, треба не перегружати транспорт. Загалом перевіряємо, зважуємо десь приблизно 40-50 транспортних засобів, зазвичай. Буває і більше, деякі дні це все залежить від вже транспортного потоку. Розповідає про відповідальність для водіїв за перевищення ваги транспорту. Якщо ми зустрічаємо у перевізника перевищення вагових норм під час перевезення вантажу від 5 до 10%, за це можлива відповідальність 8500 гривень. Якщо ми зустрічаємо порушення від 10 до 20%, це можлива відповідальність 17 тисяч гривень, від 20 до 30% понад вагових норм. Це у нас 34 тисячі гривень і від понад 30% 51 тисячу гривень можлива така відповідальність для таких перевізників. За кілька годин роботи зафіксували 5 порушень. 3 – щодо відсутності документів, ще 2 – щодо режиму відпочинку і праці, говорить Васьків. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини Миколаївщина.